У мережі набирає популярність флешмоб до 100-річчя першого виконання української народної пісні «Щедрик» у всесвітньо відомій обробці Миколи Леонтовича. Ініціатором музичної акції став клірик Вознесенського храму Вінниці Назарій Давидовський. Музичні колективи виконують різдвяний хід і передають виклик естафету іншим. Акція триватиме до 15 лютого. Усі зібрані композиції передадуть до колекції музею Леонтовича. Вже зараз флешмоб налічує понад 60 варіантів «Щедрика». Крім музикантів із України, його підтримали колеги із Польщі, Іспанії, Фінляндії, Канади і навіть з Росії.